Сьогодні падав дощ, дуже великий дощ тут в Флориді. Такий дощ, що майже почало заливати Форт Лодердейл. І дійсно було дуже складно на трасі їхати. І взагалі неприємний день такий, але таких днів тут теж буває. І це Флорида, тут завжди дуже часто бувають такі потужні дощі, потужні затопи, заливи. Але сьогодні якось так обійшлося, і вже друга половина дня набагато краща, не дуже сонячна, але набагато краще, набагато стабільніша і спокійніша. Знаєте, на протязі пару останніх тижнів багато людей почало мене запитувати дуже важливе питання. Дуже важливе запитання. Так як я є блогер, людина, яку багато з вас дивляться мої відео, вам цікаво знати, чому я поїхав в Флориду, чи буду я тут залишатися в Флориді і в загальному, що, який був всьому цьому мотив. І багато людей питали то запитання, запитували мене, казали: канадський Марк, розкажи нам, що ти думаєш, чи ти дійсно будеш тут залишатися. Знаєте, я поїхав сюди, щоб подивитися на можливості, тому що в мене є можливості переїхати, сюди, тут пожити, знайти роботу, знаєте, і просто відчути американське, можна сказати, життя, флоридське життя. І я спеціально поїхав, щоб подивитися на це все, дійсно відчути, проаналізувати, відчути цю погоду, подивитися, як тут їздити на автомобілі. В загальному тут на автомобілі їздити дуже і дуже так непогано, але досить так треба бути швидким, пильним, особливо коли ви їздите по Майамі, по тих мостах, там повно виїздів, там виїзд направо, виїзд наліво, посередині лінія може завершуватися моментально, тому треба наперед думати, а як можна наперед думати, якщо ви не знаєте, куди ви їдете, і так далі. Тобто тут, в принципі, їзда така досить рухлива, таку, як я люблю, трошки оживає. Клімат досить непоганий, багато людей говорять, що дуже жарко. Так, жарко, якщо ходити цілий день, будете потіти, буде неприємно. Чи тут можна заробляти гроші? Так, тут можна заробляти гроші. Тут непогано можна заробляти гроші, якщо бути в правильній сфері, якщо знайти хорошу роботу і мати хорошу роботу. І відповідно можна орендувати квартиру, можна і придбати квартиру рано чи пізно. Все залежить, звісно, від вашої ситуації, від того, як засильно ви захочете щось, забажаєте щось в цьому житті і так далі. Чи повернуся я в Канаду взагалі? На даний момент, друзі, це питання дуже було важке для мене, але я повернуся назад в Канаду. Я повернуся назад в Канаду, тому що Канада все ж таки, там поки що мій дім, там в мене є нерухомість, там в мене є робота, там в мене є батьки, дружини батьки, тому там сім'я. Розумієте, там вже більш все налагоджено, але ця поїздка була дуже-дуже важлива, тому що це допомагає відкривати очі на можливості, які є перед кожною особою, кожною людиною. І це не означає, що повернення в Канаду – це зразу остаточно закриває всі мої двері про думки поїхати кудись інше чи переїхати кудись інше. Це просто на даний момент є досить нормальне і правильне рішення поїхати назад. Все обдумати, посидіти, можливо, ще півроку, рік, подивитися, що далі буде в Канаді вироблятися, які там будуть можливості продовжувати, чи буде якийсь ріст, чи не буде росту, і потім вирішити остаточне фінальне рішення. Але мені ще треба поїхати в одне місце, тому я не один раз розповідав і розповідаю, що я багато ще маю цікавого вам дати, і в мене дуже великий життєвий досвід, і тому цей канал дуже цікавий тим, що я завжди дуже багато інформації з різною з вами ділюся, дуже багато з вас мене дивляться, тому дуже багато вас і підписалося на цей канал. Я вам всім абсолютно дякую. І ви точно не втратили, якщо ви ще до сих пір зі мною залишилися і продовжуєте підтримувати цей канал. Тому що зараз, повернувшися в Канаду, я хочу вам розповісти і буду вам розповідати про дуже багато цікавих факторів. Бо зараз дуже багато українців їдуть і просять мене, пишуть мені: розкажи, поможи, підскажи. Тому, друзі, я мушу це робити, це моя місія, я люблю допомагати людям, тому чекайте цікавого, важливого і, саме головне, інформаційного контенту від канадського Марку в наступних пару місяців. Вам бажаю здоров'я, вам бажаю тільки найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною.